Пан моц свайго народа, баўчая абарона памазанніка свайго. Збаў народ Твой, Пане, благослови спадчыну Твою. У імя Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Вітаю вас на святої мши, ласки Божої, Божого благословлення. Подяка Всевишньому за сьогоднішній день, за минулий тиждень і, певно, просим Божого благословлення дальнейшую нашу життєву дорогу. Особливо молимся сьогодні за всіх пілігримів, бо вельми много уже адусюль кіруються і йдуть пілігрими Буцлав. І з дня на день все більше і більше вирушають молоді людей до Богородиці. Тому, Маті Божая, не тільки допоможи їм прийти до Тебе, але вислухай їх просьби, наші просьби. Бо всі ми, які пам'ятаємо про Буцлав, пам'ятаємо про пілігримів, молимося за їх, ми так само духовні пілігрими. Тому нехай Богородиця має в своїй опеці всіх нас. Перепросим Бога за наші грехи, щоб ми могли годно скласти найсвятейшую ахвяру. Пов'ядаюся Богу Всемогутному і вам, брати і сестри, хто згрішив я вельми думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелів і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за мене до Пана Бога. Нехай змилується над нами Бог Усемогутний і, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Всемогутний Боже, зроби, щоб ми завсюди шанували і любили ім'я Твоє святое, бо Ти ніколи не покидаєш без опеки Ти, кого отуляєш своєю отцовською любов'ю. Раз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і владарить, єдності Духа Святого, Бог, празднуще веки вечные. Читание другой книги Валадарстваў. 18 гадоў было Ехоніі, калі стаў каралём. Ён валадарыў у Иерусалиме 3 месяцы. Маці яго назвалі Нехушта. Яна была дачкой Эльнафана з Иерусалима. І рабіў Ехонія благое ў вачах Пана ва ўсім, як айцец ягоны. У той час падступіліся слугі Навуходоносора, караля Бабілонскага, да Иерусалима. І трапіў горад у аблогу. Прыйшоў Навуходоносор, кароль Бабілонскі, да горада, калі слугі ягоныя акружылі яго. І выйшаў Ехонія, кароль юдэйскі, да караля Бабілонскага,
Ён і маці ягоная, і слугі ягоныя, і кіраўнікі ягоныя, і еўнухі ягоныя. І захапіў яго кароль Бабілонскі на 8-м годзе свайго панавання. Вывез адтуль усе скарбы дома пана і скарбы каралеўскага дома. Паламаў увесь залаты посуд. Саламон, кароль ізраільскі, зрабіў у святыні пана, як сказаў пан. Перасяліў увесь Єрусалім і ўсіх кіраўнікоў, і ўсё адважнае войска, 10 000 было пераселеных, і ўсіх цесляроў і кавалёў, нікога не засталося, апрача беднага люду зямлі. Перасяліў ён Іхонію ў Бабілон, маці караля, і жонак караля, і еўнухоў ягоных, і моцных зямлі вывеў у няволю з Єрусаліму ў Бабілон. Усё войска 7 000, мельцаў, будаўнікоў 1000, усіх адважных, якія ходзяць на вайну, вывеў кароль Бабілонскі ў няволю ў Бабілон. Каралём зрабіў бабілонскі кароль Матанію, дзядзьку Іхоніі, замяніў імя ягонае на Седекі. Гэта вызвалі нас, Пане, дзеля славы імя Твайго. Вызвалі нас, Пане, дзеля славы імя Твайго. Божа, язычнікі ўвайшлі ў спадчыну Тваю, апаганілі святыню Тваю святую. Єрусалім ператварылі ў руіны, трупы слугаў Тваіх выдалі на з'ядзенне птушкам нябесным, целы святых Тваіх звярам зямным. Вызвалі нас, Пане, дзеля славы імя Твайго. Пролілі іх кроў, як ваду вакол Єрусалема, і не было каму іх пахаваць. Сталі ганьбою для нашых суседзяў, пагарду і пасмешышчам для тых, хто вакол нас. Дакуль, Пане, гневацца будзеш няспынна, а Твая лютасць будзе палаць, як агонь. Вызвалі нас, Пане, дзеля славы імя Твайго. Не памятай правінаў нашых продкаў, няхай хутчэй нас спаткае Твая міласэрнасць, бо мы ўсе зусім аслаблі. Вызвалі нас, Пане, дзеля славы імя Твайго. Памажы нам, Божа наш збаўца, дзеля славы імя Твайго. Вызвалі нас і даруй нам грахі нашыя, дзеля Твайго імя. Вызвалі нас, Пане, дзеля славы імя Твайго. Алелуя. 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 Хто любить мене, той заховує моє слово. И полюбить того Отец мой, и придем до Его. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Матвея. У той час Єсус сказав своїм учням: «Не кожний, хто каже мені, Пане, Пане, войде в небесне владарство, але той, хто виконує волю Отця Моєго, який в небесах. Многие скажут мне в той день: Пане, чи не от Твоего имя мы пророчили? Чи не Твоим именем демонов выгоняли? Чи не Твоим именем многие цуды робили? И тогда обвящу им: я ніколи не ведав вас. Отойдите от меня вы, кто чините беззаконие. Боже, кожний, хто слухає ці слова моє
і виконує їх, буде подобний до чоловіка розумного, який побудував свій дом на скалі. Пойшов дощ, розлилися реки, подзьмюли вітри, вдарили в дом той, і он не упав, бо поставлений був на скалі. А кожний, хто слухає ці слова моє і не виконує їх, буде подобний до чоловіка нерозважливого, який побудував свій дом на піску. Пойшов дощ, розлилися реки, подзьмюли вітри, вдарили в дом той, і он упав. І було падіння його велике. Коли Ісус скончив говорити, дивилися люди з вчення Його, бо Він їх вчив, як той, хто має владу, а не як книжники і фарисеї. Це слова Пана. Нехай слово Євангелія німуть рахи. Хвала Єсусу Христу. Шановні, на сьогоднішній день чуємо загад Єсуса Христа, який просто відкриває нам двері неба і заохочує, щоб ми йшли до Його, но йшли учинками. Вера без учинков мертвая. Бо учинки – это продолжение створения світу. Робіть його добрим, досконалим, пригожим. Гармонійне пригожее життя людей поміж людьми. Коли этого не робиться, як ми бачимо, скільки проблем в світі, в сім'ях, наскільки ми самі в собі не раз дисгармонія, хочемо того, а отримується інше, слабості наші і проблема. Тут Ісус, як бачите, напоминає, що приземляйте вашу молитву до учинків. То есть, щоб не було «Пане, Пане», а учинків нема. Бо не признається Ісус до нас. Як чуємо, скажете в той день, ми пророчили, ми чуди робили, ми демонів виганяли в Твоє ім'я. То есть, ви амаль проповедники, носьбіти хвали Божої. Не ведаю вас. Ісус глядить не тільки навіть на учинки рук, але думки, серця, слова, сумління. І ще глибіє. І поглядіть, да, 12 апостолів Ісус посилає, ідіть, навчайте, чудо робіть. І Юда ходив, і чудо робив, і демонів виганяв. І Юда. Та глибині серця не навернувся до Ісуса. Петр так само одракався Христа. Але перемог той крок учинку, покори. Єжу, пробач. І отримав пробачення. Тому сьогодні ми розважаємо, молимося за пілігримів, бо що таке пілігримка? Це спроба чуть-чуть пройти день чи другий, чи п'ятий Духу Божому. Накольки можливо молитися, розважати, співати, ідучи до санктуарію. Це така спроба
Боже, допоможи, каб наколькі магчыма, ва ўсе дні майго жыцця мы такой залатой ніццю, каб праходзіла Твая хвала ў маім жыцці. І калі пілігрымка адзін, другі раз, гаду, ці то год, ці праз год, і чалавек адчувае, то сапраўды наше ўсё жыццё павінна быць Богам. Бо тут да буцлава, хто ідзе тыдзень, 10 дзён ці 2 тыдні, а да неба мы ідзём некалькі дзесяткаў гадоў, і няма людзей, тыя, якія былі паміж намі. Яны адышлі. Іх пілігрымка скончылась. Таксама, як і ў гэтым годзе прыйдуць да буцлава, і пілігрымка скончана. Але дай Боже, каб як прыходзім да санктуарія, таксама, каб мы калісьці прыйшлі, пастукаліся да дзвярэй неба. І каб Езус там бачыў, што мы не толькі вонкава, але што мы маем в сабе сапраўды штосьці цэннага, чалавечага, то есть сумленнага, статэчнага такога. Гэта ацэньваецца вечна. Таму, шаноўныя, мы ведаем, што пры жыцці, вось як молімся да слугі Божага Эдварда Вайніловіча, што з часам Касцёл разглядае таго ці іншага кандыдата і бачаць сапраўды яго не толькі дзеі, але яго таго ці іншага святога внутраны дух, яго жыцця, яго прысвячэння Богу. І гэта стае тою кветкаю духоўнаю, менавіта ўзнагароды святасці. Таму няхай сённяшнія словы Збавіцеля таксама моцныя. Будьце разважлівымі, будуйце дом на скале. Сёння як бы спакойна, добра, але в нас уже столькі торнад, столькі тых навалніц, якіх не бывала, то зносіць, як ведаем, тыдзень таму, некалькі дзён таму і так далей, то град, то змывае ўсё, крывае. І пабудаваць салідна. І ўстаіць твой дом. Сёння, калі спакойна, здаецца, так будзе всё жыццё хорошо. А глядзіш, праходзіць час, год там ці як, мяняецца ўсё. Нечакана зваліваецца на нашыя галовы праблемы і так далей. Що шатаецца. І людзі, якія ім давяралі, падвялі нас. Вообще все рушыцца. Тады да Бога. А калі пастаянна з Богам, тады няхай хоць все валіцца. Божа, ты моя цвярдыня. Вось гэты давер, вось гэтая вера, не толькі на сёння, калі больш-менш все хорошо, але в жыцці ў кожнага чалавека, ого, не кажу ўжо хвіліну смерці і праблем вялікіх. Таму Езус заклікае, каб мы ставілі фундамент на вечнае, то значы даўгатрывалае, то значы Божае, святое, дасканалае. Господь з'яўляецца нашым эталонам. І паводле гэтага ўсё чалавецтва імкнецца, выдаюць свае статуты, канституцыі, правы і так далее, юрыспрудэнцыя. А в сапраўднасці ўсё Езус кажа: любі Бога і бліжняга як самога сябе. Будзеце жыць добра. Богам, сумленнем. Таму прымем гэтыя словы Збавіцеля разважліва, бо сёння хорошо, нам добра, слава Богу. Але хто гарантуе тыдзень, месяц, год, як яно будзе? Наколькі для кожнага з нас прыйдзе розны шторм жыццёвы. Стаім Божай дапамогаю, вытрываем. Бог дапаможа. Таму і давяралі нашыя бацькі і продкі, нягледзячы на розныя гістарычныя падзеі. А Беларусь выцерпела
самі ведаєте, як і колькі. І витривалі, бо ми з Богом, ми тутейшої землі, діти, як і Войнілович. Мой род на 500 годов глибині корані генеалогічного древа, які сахою, плугом орали гетую землю. Ось, який самородок Слуга Божий Едварда Войнілович. Тому, Боже, допоможи нам, щоб ці пілігримки шталтували молодь, дітей, віри, щоб відчували, що да, це так само, як репетиція, щоб ми надалі, наступні місяці, дні, так само, Боже, славили Тебе нашою молитвою, костюле набоженствами і, звісно, нашим життям. Дай Боже, щоб Єсус завсюди благословив нашу життєву дорогу. Амен. Молимся. Раз Єсуса Христа, нашого Пана, несем супольные просьбы до Отца Небесного. Молімся за всіх визнавців Христа, щоб життя обопиралося на скалу Божого Слова. Тебе просим. Молимся за праведників, щоб вони самі рупливо виконували тое, що обвящають. Тебе просим. Молимся за молодые суженства, щоб вони будували своє щастя на подмурку віри. Тебе просим. Молимся за канаючих, щоб вони були готові до зустрічі з суддєю. Тебе просим. Молимся за нас самих, щоб життя, згодним з Божою волею, ми заслужили узнагороду в небі. Тебе просим. Боже, вислухай молитви Твоего народа, да поможи нам виконувати Твою святую волю. Раз Христа, Пана нашого. Амин. Благослови. Благословленный Ты. Молитесь, браты и сестры, к мою и вашу вяру принял Бог Отец Всемогутный. Прими, просим Тебе, Божа, этую святую ахвяру, хвали милостивлення і зраби, каб очищенные моцаю яе, мы могли охвяровать Тебе щирую любовь наших сердцев.
Праз Христа Пана нашого. Пан з вами. Вгору серцем. Подякуєм Пану Богу нашому. Та правди годна гета і справедлива, слушна і збав'єнна, каб ми завсюди і всюди Тобі дяковали, Пане святий Ойча, всемогутний вічний Божа, праз Христа Пана нашого. Ми з удячною любов'ю славляємо Ягоною смерть, живою вірою визнаємо Його у воскресення і з моцною надією чекаємо Його пришестя в славі. Тому з аньолами і з усіми святими ми прославляємо Тебе, Божа, разом з ними вскликаючи. Святий, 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 Пан Бог всемогутній, небо і земля. Осанна на висоте, прославлений той, хто приходить, Пан Анна. Справді, Божа, Ти святий, Ти криниця всялякої святості. Тому просим Тебе, освяти эти дары росою Духа Твоего, каб яны сталися для нас телом и кров'ю нашего Пана Иисуса Христа. Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ламал і роздавав своїм учням, кажучи: «Ярите і єште з гетого все, бо гета єсть тіло моє, якое за вас буде видано». Подобним чином по вечері взяв келих, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Ярите і пійте з його все, бо гета єсть келих крові моєї, нового і вічного заповіту, якая за вас і за многих буде пролита для отпущення грехов. Гета чините на мою пам'ять». Это великая таямница веры. Чекаем Твоего прийстя. Вспоминаючи смерть и воскресение Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Божа, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що зробив нас годними стоять перед Тобою і служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Божа, про костел Твой, розсіяний по всім світі, досконал його в любові, разом з папом нашим Львом XIV, біскупом нашим Юзефом і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці одійшов з гетого світу. Божа, дозволь їм убачить світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми
нами, над усіми пілігримами, які керуються, рихтуються до Будслава, і за всіх, хто за їх молиться і пам'ятає. Каб і ми заслужили уділ в житті вічним, єдності з Найсвятейшей, Богородицей Панною Марією, со святим Юзефом її обранником, со святими апостолами, святими Симоном Апостолом і Оленою, слугою Божим Едвардом Ваниловичем, святими Білорусі і всіми святими, які спрадвеку подобалися Тобі, каб з ними і ми хвалили і прославляли Тебе, про Сина Твоего, Єсуса Христа. Праз Христа, з Христом і в Христі, Тобі, Божа Ойча Всемогутний, єдності Духа Святого, вся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся Отцу Небесному, як нас навчив Ісус Христос, Отче наш. Просим Тебе, Божа, збав нас від усього злого, дай ласкаво спокою дні наші, нашому народу Білорусі, да поможи нам у милосердності Твоєї, щоб ми були завсюди вольні від граху і захованні від усялякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і пришестя Бавця нашого Єсуса Христа, по Твоє. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: «Спокой покидаю вам, спокой мой даю вам, просим, не зважай на грахи наши, але на віру костела Твоєго, і будь ласкавий, згодно з Твоєю волею, одарить його спокоєм і єдністю, який живеш і володариш на віки вічні. Спокой Божий, нехай завсюди буде з вами. Передайте ближнему и мне знак спокою. Спокой нам усім. Баранку Божий, гета ягнець Божий, вось той, який бере на себе грахи світу, благословленные, покликаные на вечеру ягоную, Пане. Тіло Христа нехай заховає нас на життя вічне.
Кров Христа нехай заховає нас на життя вічне. Очі всіх з надією глядять на Тебе, Божа. Ти даєш їм їжу в відповідний час. Молимся. Panie nasz Boża, Ty umacował nas najświętniejszym cielem i krwią Twojego Syna. Prosim Ciebie, kabach wiara, jaką my часто Tobie składajem, była dla nas zadatkiem wiecznego zbawienia. Przez Chrysta Pana nasza. Niechaj będzie pochwalony
Kyrie eleison. Chryście, poczuj nas. Ojcze z nieba Boża, Synie Odkupiciel światu Boża, Duchu Święty Boża, Świętая Trójca, Jedyny Boża, Serca Jezusa, Syna Ojca Spradwiecznego, Serca Jezusa w łonie Dziewy Maci, Duchem Świętym stworzone, Serca Jezusa za Słowem Bożym istotno zjednane, Serca Jezusa bezmierznej wieliczy, Serca Jezusa świątynia Boga, Serca Jezusa sialiba Najwyższego, Serca Jezusa domie Boży, brama nieba, Serca Jezusa полемніюче вогнища милості, Серця Jezusa справедливості і любові скарбниця, Серця Jezusa добрині і любові повнає, Серця Jezusa всіх цнота у глибиня бездонная, Серця Jezusa всялякої хвали найдостойнейшее, Serca Jezusa Władar i zjednanie всіх serców. Serca Jezusa, w jakim się skarby mądrości i umielości. Serca Jezusa, w jakim wsia pełnota bóstwa. Serca Jezusa upodobanie Ojca Niebiesnego. Serca Jezusa z pełnoty, jakiego my wszyscy otrzymali. Serca Jezusa praga od wiecznych wyżyniał. Serca Jezusa cierpliwej i wielkiej miłosierności. Serca Jezusa szczodre dla wszystkich, kto do Ciebie zwiertaється. Serca Jezusa krynica życia i świętości. Serca Jezusa miłościwlenie za grzechy nasze. Serca Jezusa napełnione zniewagami. Serca Jezusa zloczyństwami naszymi zmuczone. Serce Jezusa posłuchmiane aż do śmierci. Serce Jezusa dzida i probitaje. Serce Jezusa krynica wszelaka sucieszenia. Serca Jezusa życie i воскрешение nasze. Serca Jezusa spokój i pojednanie nasze. Serca Jezusa żywая wiara za grzechy nasze. Serca Jezusa zbawienie tych, kto na Ciebie spodziewaється. Serca Jezusa nadzieja tych, kto u Tobie pomieraje. Serca Jezusa radość усіх świętych. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu. Jezu cichy, pokorny sercem, molim się, Всемогутний wieczny Boże, глянь на серце наймилейшего Сина Своего, на хвалу и вяру, якую Он складає Тобі за нас грешних. Змилуйся над тими, хто просить Твоєї милосердності, і даруй їм ім'я Сина Свого, Єсуса Христа, який з Тобою живе і владарить на віки вічні. О Єзу наймилейший, Откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножжя Твоєго алтара. Що не кожний з нас щиро віддається найсвятейшому серцю Твоєму,
каб яшчэ больш з'яднацца з Табою. Многія зусім не ведаюць Цябе, многія адвярнуліся ад Цябе, пагарджаючы запаведзямі Тваімі. Змілуйся над аднымі і другімі, о Єзу найласкавейшы, і притулі всіх да святого серця свайго. Валадаром будь нам, о Єзу, не толькі вернікам, якія ніколі не адступіліся ад Цябе, але і сынам блудным, якія Цябе пакінулі. Будь валадаром для тых, хто памылкова ці праз нязгоду адлучыўся ад Цябе. Прывядзі іх да прыстанку праўды і адзінства веры, каб хутка настала адна аўчарня і адзін пастыр. Адары касцёл Твой бяспечнай свабодаю, дай всім народам спакой і згоду. Зрабі, каб на ўсёй зямлі, ад краю да краю, адзін зносіўся голас. Молитва об беатификации Божьего слуги Эдварда Войниловича. Ойче Небесный, славной особе Божьего слуги Эдварда, Ты открываешь нам величие христианского духу, любови и служения Богу и ближним, то виявлялось в Его заклику повним покори, так хотел Бог. Черпаючи силу в молитве и сакраментах, он заставався верним мужем и батьком сім'ї, державним діячам и будовником святыняў. Живая вера была его внутренним святлом, походнею добрині и справедливости до людей розных веровизнанняў, у яких завсёды бачив брата и сестру, а детям-сиротам был айцом и опекуном. Добрый Боже, дай и мне зразуметь Твое земное и христианское покликание. Открый сердце мое на Твою святую волю, бо толькі тады я змагу зрабіць больш добрага для сваёй душы, сям'і, бацькаўшчыны, хрысціянскага народу і ўсяго чалавецтва. Объяви Твою святую волю про заступництво слуги Твоего Эдварда и выслухай просьбу мою об ласках чуду, оздоровления, навертання, спокою в сердце, сям'ї, народе, якую взношу до Тебе з надеяй, то в хуткім часе ён будзе включений у лік Твоих святых. Амин. Святый Арханьоле Михале, молимся. Боже, праз пасхальную таямницу Христа Ты откупил всех людей. Заховай в нас справу Твоей милосердности, каб мы неспинно згадуючи таямницу нашего збавлення, достоїлися тримать яє плен. Праз Христа Пана наша.
и прославление.
в блаженстві. Нехай добрий Бог знагородить.